Вітаю вас. 77 років тому генерал Дуайт Ейзенхауер затвердив смертний вирок дезертиру і колишньому рядовому армії Сполучених Штатів Едварду Словіку. Він став єдиним дезертиром, якого розстріляли в армії США у Другій світовій. Його історія – показовий приклад того, як за певних обставин боягузтво і неймовірна тупість приводять до вірної смерті. Я Влад Войцеховський, і це проєкт «Колесо історії», де говорять про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. Підкреслюю, це не історичний, а публіцистичний проєкт, метою якого є популяризація історії. Знаходьте це відео на сторінках каналу D1 та Влад Войцеховський у Фейсбуці та Ютубі. Треба сказати, дезертирів страчували в усі часи. В основному вішали, потім розстрілювали. Чому? Тому що з війни людина тікає від смерті. Тому за альтернативу треба дати вірну смерть. Бо на війні можна загинути, а можна не загинути. Але якщо ти втечеш, то загинеш точно. Тому дезертирів завжди страчували, як правило, показово, щоб іншим був урок. Рядовий Едвард Словік з дитинства був проблемним. З 12 років він неодноразово затримувався поліцією за крадіжки та хуліганство і був двічі ув'язнений на короткі терміни. Після умовно-дострокового звільнення в квітні 42-го року він одружився і влаштувався на роботу. Ще за 2 роки, попри судимість, Словік був мобілізований в армію і після проходження підготовчих курсів в серпні 44-го року направлений у Північну Францію. На фронт він не хотів. Тому одразу спробував ще не втекти, але якось пропетляти. Він з іншими новобранцями потрапив під артилерійський обстріл і під цим приводом відбився від інших і пішов, куди дивляться очі, аби не на фронт. Незабаром його затримав канадський патруль, якому він так і пояснив, мовляв, стріляли, злякався, відбився, заблукав. Доки з'ясовували, хто він, пройшло 1,5 місяці. Врешті-решт його таки відправили на фронт. Наступного дня він прийшов до свого командира і заявив, що дуже боїться і попросив відправити його в тил. Звісно, командир відмовив, адже всі бояться, але виконують свій обов'язок. Більше того, командир попередив Словіка, якщо він залишить частину, це буде дезертирство, а за дезертирство розстрілюють. Вочевидь, Словік був дуже тупим і просто не розумів наслідки своїх дій. Ну, є такі люди, які не бачать причинно-наслідкових зв'язків. Наприклад, коли проголосував за якогось чувака в телевізорі просто по приколу, а потім тобі підняли тарифи. Не всі розуміють, що це пов'язані речі. Так і рядовий Словік. Після розмови з командиром він просто пішов із частини в тил подалі від лінії фронту. По дорозі він наштовхнувся на однополчанина і через того передав командиру записку, що якщо його повернуть силоміць і відправлять у бій, то він знову дезертирує. Що зробив його командир капітан Ральф Гротте? Якщо чесно, я здивувався, коли прочитав. Замість просто оголосити Словіка дезертиром і забути про нього, капітан виявив турботу. Він сам відправився навздогін Словіку, знайшов його і запропонував. «Давай так, малий, ти злякався, я розумію, але треба подолати страх і воювати. Ти повертаєшся на фронт, я знищую записку і починаємо все з нуля». Але Словік тупий. Він відмовляється, не розуміючи, які це матиме наслідки. Хоча капітан прямим текстом попереджав, що дезертирство – це розстріл. На що розраховував Словік, зрозуміти важко. Звісно, після відмови повернутись, його арештовують і доставляють до командира частини, полковника Роса Хенбеста. Той пропонує Словіку те ж саме, що і капітан. Повертайся на фронт, записку знищимо і про все забудемо. Інакше розстріл. Словік знову відмовляється. Полковник не може в це повірити, бо рядовий Словік, тікаючи від кулі на фронті, яка ще невідомо прилетить чи не прилетить, вперто підставляє себе під кулю розстрільної команди, яка прилетить точно. Полковник не може в це повірити, тому наказує Словіку на зворотній стороні його записки написати, що він усвідомлює наслідки своїх дій, якщо записка буде використана проти нього. Наступним із Словіком розмовляв офіцер воєнно-юридичної служби полку Генрі Соммер. Він не просто пропонує йому повернутись на фронт і зняти звинувачення у дезертирстві, а ще й для того, щоб зберегти репутацію, перевести його в інший полк. Але Словік знову відмовляється. Він чомусь вперто вірить, що його не розстріляють,
чекають, а дадуть невеличкий термін, як вже було до війни. Справу передають в трибунал, його судять і, звісно, засуджують до розстрілу. Інших варіантів тут бути не може. Словік пише листа із проханням про помилування Верховному головнокомандуючу експедиційними силами Двайту Ейзенхауеру, майбутньому президенту Сполучених Штатів. Причому Словік такий не один, дезертирів багато. Наприкінці 44-го року американо-британські війська зазнавали великих втрат під Арденнами і солдати тікали. Але з жодним не возились так, як із Словіком. Ейзенхауеру потрібен був приклад. Для прикладу він обрав саме Словіка, який демонстрував дива впертості та тупості. Ейзенхауер підписав смертний вирок. Едварда Словіка розстріляли в його військовій частині біля французького села Сент-Маріомін, що поблизу Кольмара в Ельзасі, 12 однополчан. І жоден не промахнувся. Загалом у роки Другої світової війни за дезертирство під трибунал було віддано більше 20 тисяч військовослужбовців Сполучених Штатів. 49 з них були засуджені до страти. Але Едвард Словік став єдиним і останнім американським дезертиром у роки війни і повоєнній історії США, щодо якого вирок був виконаний. Який висновок можна зробити з цієї історії? Боятись не страшно, нічого ганебного в цьому немає. Бути тупим теж не смертельно, не всім же бути геніями. Але коли ти тупий і боягуз одночасно, і вперто це демонструєш, коли ти відштовхуєш людей, які прагнуть тобі допомогти, тоді це вже небезпечно. І тоді Двайт Ейзенхауер обере саме тебе для прикладу іншим. Знаходьте це відео під назвою «Колесо історії» на сторінках каналу D1 та Влада Войцеховський у Фейсбуці та Ютубі. Підписуйтесь і коментуйте. Побачимось. Оревуар!